Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Київ» програма «На часі». Мене звуть Альона Зінченко. Позбавлення громадянства кримчан, які ходять на вибори Росії, розбірки «Газпрому» і «Нафтогазу» та розірвання угоди про співробітництво у медіасфері України та Російської Федерації. Про це не тільки говоримо за мить. До студії програми «На часі» сьогодні завітали Артем Стельмашов, політичний аналітик. Вітаю вас. Доброго дня. Та Ярослав Макітра, політолог. Вітаю вас. Шановні глядачі, я традиційно нагадую, що ви можете долучатися до нашої розмови, ставити свої питання, висловлювати свої думки в прямому ефірі, зателефонувавши до нашої студії. Номер телефону перед вами. Чекаємо ваших дзвінків. Власне, пропоную нашим шановним гостям задати ритм нашій розмові і сказати, що вважаєте головним, принаймні, за сьогодні, за найближчий час. Прошу, розпочнемо з вас. Ну, очевидно, що, в принципі, ця новина, яка не так давно з'явилася стосовно того, що Петро Порошенко пропонує позбавити кримчан громадянства, тих кримчан, які голосують на виборах, ті, які допомагають, як сказано в законопроекті, там, да, по суті, встановлювати російську владу на окупованих територіях. Я думаю, що, в принципі, за сьогоднішній день десь з цього можна виходити. Якщо говорити, звичайно, за останні дні ця історія навколо спроб створити чи вплинути на створення української помісної церкви православної. Ну і, звичайно, я думаю, все-таки топ-тема номер один – це все-таки плівки Онищенка, так звані, які зараз фактично з'явилися в медіапросторі. І очевидно, що може йти мова про довготривалий викид такого компромату на президента. Ну, ви вважаєте це реально компромат? Тому що в адміністрації президента сказали про те, що це фейк. Ну, взагалі, можна говорити, чи це наклеп, чи це брехня, а от, власне, чи доречно називати це фейком. Фейк – це трошки інше визначення. У нас чомусь підмінилось поняття, підміна понять, певно, відбулася, і все, що неправдиве, чомусь називається фейком. Тому, скоріше, туди, якщо адміністрація президента вважає, що ця інформація недостовірна, ну, я думаю, візьму на себе сміливість сказати, що краще, напевно, вживати термін брехня і наклеп, і це буде доступніше, зрозуміло, для виборців Петра Порошенка в тому числі. Бо я сумніваюся, що в глибоких селах чи багато дуже виборців, які користуються інтернетом, розуміють слово фейк чи не розуміють, що це файно і добре. Тому тут є проблема трішки в термінології. Але з іншого боку, ну як мала б реагувати адміністрація президента? Очевидно, що вони заперечують наявність тих плівок. І тут, звичайно, мало розсудити, мало поставити крапку. Ну, правоохоронна система, правоохоронні органи, але та ситуація, яка зараз в країні, фактично, не тільки в Україні, але в Україні це особливо проявляється, зараз факт в сучасному інформаційному світі має набагато менше значення, ніж контекст. Коли це сказано, ким це сказано, як це обговорено і так далі. Вже сам факт, він вже втрачає, по суті, значення. Ми навіть бачимо це, наприклад, із Сирії, там, з бомбардуванням, так, щодо хімічної зброї, там, історії з Скрипалями. Тобто, йде контекст, йде пояснення, фактаж встановлюється пізніше. А в українських реаліях політичних це ще більш глибша така історія. Тому з тої точки зору варто дивитися, оскільки немає фактично органів правоохоронних в Україні, які могли поставити крапку аргументовано, чи це правда, чи ні, то навряд чи от суспільство зрозуміє на виході справді, що являють собою ці плівки. Зрозуміло. Дякую вам. Пане Артем, що вважаєте ви головним? Колега прорахував усі головні теми дня в Україні, то давайте тоді, може, більш глобальніше подивимося. Якщо так проаналізувати події світові, особливо ті, що найближче до нас відбуваються, то я думаю, що початок протестів у Вірменії – це така дуже перспективна, цікава для нас тема, як будуть розвиватися далі події, чи підуть вони по грузинському сценарію, чи по українському сценарію, чи по попереднім вірменським сценаріям, коли закінчилося все просто розгоном мітингів, демонстрацій, протестів і, на жаль, жертвами. І насправді дуже цікаво, яка подальша доля очікує вірменську державу, бо це надпринципова ситуація для, в тому числі, Росії. Якщо навіть проаналізувати те, як показують російські ЗМІ і українські ЗМІ цю ситуацію, то вони абсолютно протилежні, що логічно. Тобто, безумовно, російські ЗМІ показують абсолютно з точки зору того, що події у Вірменії – це повтор українського сценарію, а оскільки російські ЗМІ в Вірменії популярні, то люди досить серйозно можуть переживати за те, що це буде по такому сценарію, а Вірменія останнім часом дуже серйозно була в
полі впливу Російської Федерації, і не видно, як вона і коли вона взагалі з цього може вийти, бо геополітична їхня ситуація, на жаль, така, що це ледь не об'єктивний фактор. Ну, ви вже зараз бачите відмінність між українською революцією гідності, так, і вірменською революцією, як її називають Оксамитова? Ну, я бачу, що у Вірменії трохи стриманіше себе ведуть лідери опозиції, вони намагаються позиціонувати цей протест конкретно проти однієї особи, не кажучи про те, що це має бути революція, повалення режиму. Тобто вони дуже, мені здається, зараз намагаються себе вести обережно, щоб не було провокацій, щоб не було людських жертв. Але я бачу, що ситуація там жорстка. Водії сигналять, люди виходять на протести, з кожним днем їх все більше. Ну, будемо дивитися. Ну, ми детальніше про це ще поговоримо, а пропоную ще розглянути топ-новину дня сьогоднішнього, як на мене. Порошенко пропонує позбавляти громадянства кримчан, які ходять на вибори Російської Федерації. Про це йдеться в законопроєкті, внесеному до парламенту в статусі невідкладного. В документі також пропонується вдосконалення норм, які передусім визначають підстави набуття громадянства України за територіальним походженням, повноваженням державних органів, погодження та прийняття рішення про оформлення. Крім того, пропонується урегулювати питання подвійного громадянства в Україні. Ну от, перше питання – це, власне, чому такий законопроект назрів? Чому лише зараз піднімаються ці питання, ну і чому він в статусі невідкладного? Ну, з одного боку, зрозуміло, що, в принципі, паспорт громадянина – це певна цінність, і не кожен, напевно, ну, для того, щоб його мати, паспорт громадянина України, повинен відповідати певним вимогам, потребам, якісь певне жорсткіше складення вимог, воно, в принципі, є логічним. І на перший погляд, така ініціатива має під собою підґрунтя, тому що ті громадяни, ну, в законопроекті йдеться про тих, хто допомагає встановлювати фактично окупаційну владу, не тільки про голосування, а й тих, хто працює в інституціях окупаційних, так далі, так далі. На перший погляд це виглядає логічно, і такі люди, ну, мають втратити так громадянство, оскільки вони фактично, ну, допомагають ворогу. Але є інша складова юридична. І що це може мати наслідком? Тобто, ну, це фактично, ну, такий розрив відносин з великою кількістю громадян України, які досі вважаються громадянами України, тому що хтось зберіг паспорт, той має змогу там отримувати безвізовий режим, простіше поступати в вузи в Україні, ціла низка інших там процедур. Є певний зв'язок, залишається з України, навіть попри те, що такі громадяни могли отримати російські паспорти і справді голосувати там, голосувати на виборах. Тому, ну, і взагалі навіть питання кримінального переслідування пізніше тих громадян, які втратять таке громадянство, питання, можливо, там інших механізмів, які будуть задіяні повернення цих територій, коли там, ну, у нас не буде громадян, по суті. Тому питань дуже дискусійно, які це може мати наслідки, до чого це може призвести, а яка причина, що ви, власне, кажете, ну, я думаю, що перша та складова, це дійсно, ну, справді десь жорсткіше зробити правило, щоб паспорт не був, ну, щоб дійсно заслуговували на отримання цього паспорта українського володіння. Але я думаю, тут можна шукати ще і відповіді в рахунок того, чому, власне, і невідкладно, і так далі, стосовно розвитку передвиборчої кампанії, тому що громадяни України, які проживають в Криму, якщо буде зміна законодавства, зараз дуже багато ініціатив, дуже спрощено зможуть голосувати в Україні, в тому ж там Херсоні чи будь-яких населених пунктах в Україні. Зрозуміло. Власне, позбавлення цих громадян права голосу, і на цьому і може критися питання, чому взагалі ця ініціатива не кладена. Зараз продовжимо нашу розмову. Маємо питання від глядача. Доброго вечора. Ваше питання. Добрий вечір. Доброго. Прошу. Добрий вечір. Ви слухаєте мене? Звичайно. Я з Василькова, мені 80 років, і я прожив вже життя таке, і чи не замало це буде лишити громадянство тільки? Ви ж вже вспомните, що робили з тими людьми, які працювали на Гітлера, ну, на владу фашистську. Мене оце хвилює, чи не замало це буде наказання? Зрозуміло, зрозуміло. Дякую за ваш коментар. Ну, власне, спочатку намагаємося розібратися, а хто, власне, втратить український паспорт для початку. Тому що от в мене, наприклад, назріло питання, а як, от, якщо людина змушена була голосувати там на виборах Росії під загрозою безпеки її родини чи свого власного життя, як будуть розбиратися, що це її, так, дійсно, її ініціатива голосувати, це її вибір, що це не вимушена якась міра. Як це все буде відбуватись?
Дійсно, давайте розглянемо цю ситуацію докладніше, якщо нам дозволить час. Мені ця тема чому дуже болісна і дискусійна, через те, що я теж прожив певний час свого життя в Криму і працював в кримському уряді. І, власне кажучи, зараз для мене дуже складна ця дилема визначити все-таки правильність цього кроку. Через що? Чому зараз популярний став паспорт України для кримчан, для багатьох інших громадян у світі? Так, тому що логічно, раціональна причина. Безвізовий режим, легко виїхати за кордон, легко загубитися в Європі, легко емігрувати. Ну, в принципі, досить легко отримати саму процедуру громадянства, заховатися від переслідування. Ну, тобто, в принципі, досить просто вирішити купу своїх питань. Тому, дійсно, є певна черга, є певна популярність, навіть в рейтингу паспортів український паспорт трошечки піднімається, так? Бо він дозволяє певні вже кроки завдяки цьому безвізовому режиму. Це раціональні речі. Не тому, що кримчани раптом полюбили Україну, вирішили отримати паспорт нового зразка. А це абсолютно раціональні речі. Кажу вам, як людина, яка знає дуже багатьох людей з Криму, які приїжджають сюди, стоять, ну, подаються на ці паспорти, отримують їх. Можливо, викинувши вже давно старий свій український паспорт, думаючи, що він їм ніколи не знадобиться. Тобто це один бік проблеми. Другий бік проблеми, а що ж Україна все-таки робить для того, щоб цих людей утримати? Безумовно, ейфорія в Криму пройшла. Безумовно, вже такого немає, що Путін прийде, будуть набагато більше пенсії. Можливо, вони стали там на перший етап і більше, але наскільки зросли ціни? Люди дійсно скаржаться, люди в особистих розмовах підтверджують, що дійсно жити складно, хоча, безумовно, свободи слова там нема і в ЗМІ це особливо не проникає. Тому дійсно є питання, а що Україна, власне кажучи, робить для кримчан, для того, щоб вони мали якісь можливості вертатися в Україну і чекали повернення України туди. І, в принципі, питання, а що вона робила і раніше? Так? Якщо подивитися на інформаційний простір Криму, який він був, ну, українське телебачення в Криму було менш вартим порівняно з не тільки російським, але кримсько-татарським, вірменським. Воно було набагато менш популярне навіть, ніж мовлення телевізійне меншин національних. Тому ця проблема, вона дійсно дуже серйозна, і тому дуже легко на цей законопроект дивитися, як на мене, не можна, тому що тут є оці дві ключові проблеми. Дійсно, український паспорт став популярним, але питання в тому все-таки, що ми робимо для того, щоб кримчан залишати в обіймах України. Зрозуміло, ви погоджуєтесь? Да, я тут додам ще таку ремарку, напевне. Я думаю, що після таких ініціатив наступним кроком може бути і ситуація навколо, що ми маємо Донбасу. Тут ще є інша тема, яку ми зараз, власне, не підняли, що справді велика кількість громадян України, які взяли зброю в руки проти України, але тим не менше це не зафіксовано і так далі, вони справді мають змогу виїжджати за кордон України з українським паспортом. І, ну, це може теж в певних випадках шкодити іміджу України і мати теж свій певний вплив на це, і навіть впливати на той же безвізовий режим. Вам можуть висловлюватися на стосовно цього певні претензії, проблеми, чому такі громадяни виїжджають. Але все-таки все це в комплексі, ну, дуже складне і непросте питання. І, напевно, це неправильно, коли отак, от як невідкладний законопроект, це подається і буде спроба там десь, очевидно, якомога швидше проголосувати. Хоча добре, що це зроблено, в принципі, перед тритижневою хоча б перерву в парламенті, і буде якась можливість хоча б це питання обговорити, і хоч якийсь шукати компроміс і вихід з цього, тому що це питання дуже непросте, тонке і потребує справді детального обговорення. Ну, а, власне, які реальні будуть підстави для того, аби позбавили Ну, це потрібно зафіксувати. От, власне, це теж також питання. Знаєте, громадян України там багато, який зараз і фактор. Тобто українська влада не визнає навіть у випадку, коли громадяни України там спалили свій паспорт, викинули, прийняли російське, всі вони вважаються громадянами України по українському законодавству. Всі посвідчення, які видані в Україні, в українському Криму окупаційною владою Росії, вони не визнаються законами України. Тому є громадяни, які там залишились громадянами України, не змогли оформити навіть з російським законодавством залишити своє громадянство. А є ті особи, які прийшли в російське, як вони вважають, але за українською логікою юридичною вони залишаються громадянами України. І от, власне, тоді питання, і багато може бути простору для маніпуляції. Дійсно, а як встановлювати, що ці громадяни голосували, не голосували? Яким це чином буде встановлено? Нам, що надасть ЦВК російський список виборців, надасть реєстр виборців?
на підставі чого взагалі це. Тому може це просто на практиці, що стосовно одних громадян буде позбавлення, стосовно інших не буде. І для того, щоб проти одних було воно, а для інших не було, також можуть бути різного роду маніпуляції, корупційні дії. Тому тут все в комплексі, і одним законом точно, навіть в тому вигляді, в якому він є, ну це питання все не вирішити. Це низка підзаконних актів. Це повинна працювати правоохоронна система. Це дуже складне і непросте питання. Тут слухач питає, а позбавлення громадянства чи це недостатньо покарання? Так це взагалі питання, чи це є покарання, що значить там покарання, не покарання. Покарання це тюремні терміни, серйозна відповідальність. І тут, знаєте, чи перебуватиме ця людина, яка працювала проти України з українським громадянством в тюрмі, чи вона буде з російським, напевно, все-таки легше притягнути до відповідальності з українським і показати іншим громадянам України, що є, коли ти виступаєш проти своєї держави на боці ворога. Тому я не думаю, що позбавлення громадянства це якимось таким, скажімо там, великим покаранням. Це може застосовуватися вибірково, але до окремої групи людей справді, там, які вчиняли там серйозні злочини і так далі. Ну, а все-таки, думаю, варто розмежовувати всі громадяни, які так чи інакше підкорилися окупаційній владі, по суті, там, позбавляти громадянства. Я не думаю, що це правильний крок. Принаймні, він непростий. Якщо він і правильний, то потрібно дуже серйозно подумати і подумати весь механізм реалізації. Ну, а от цікаво, вам відомо, як зараз, от, зокрема, ваші знайомі перетинають, будучи громадянами України, приїжджають з окупованого півострова на материкову Україну? Ну, в принципі, приїхати не так важко, є можливості. За яким паспортом? За українським чи за російським? Знаєте, я вам зараз, напевно, вас, напевно, зараз насмішу, але деякі люди доходять до того, що вони можуть показувати українським прикордонникам український паспорт, а російським – російський. Угу. І це, в принципі, теоретично теж можливо. Тому, безумовно, ця проблема дуже складна. І я би не хотів, щоб її вирішували зараз під приводом якогось патріотичного, частково навіть популізму. Так? Бо я думаю, що ця тема просто одна з дійсно популістичних тем, яку зараз будуть вкидати, бо це звучить патріотично. Це дійсно з якоюсь мірою показує нам, що не можна робити вигляд, що нічого не відбувається. Ми ж по Криму робили вигляд, що нічого не відбувається багато років. Так? В принципі, зараз вирішили до цієї теми звернутися, вирішили цю тему хоч якось розгледіти. Так? Тому у кожного громадянина, який залишився в Криму, насправді є вибір. Так? Він може поїхати в Україну, бо перспективніше насправді, бо в Криму лишатися, в принципі, перспектив мало. Починаючи від того, що там не працюють там міжнародні платіжні системи, закінчуючи тим, що це просто якась там стала зараз, вибачте, по факту дрібна, нікому не потрібна провінція Росії. І більше того, вибачте мені за прямоту, навіть ті люди, які першими зрадили Україну там і стали міністрами, депутатами, багато хто з них вже сидить. Тому що в Росії сидить, мається на увазі. Хоча деякі і в Україні. До речі, не ті, які найбільше заслуговують. І, власне кажучи, уже там працюють у владі все більше і більше саме російських чиновників. Так? Ну, це абсолютно така нормальна для Росії тема. Кримські татари, як найбільш лояльні до України, ми прекрасно розуміємо, що їх витісняють максимально. У мене практично не залишилось там знайомих кримських татар, які би лишилися. Майже всі вони в Києві, у Львові намагаються робити якийсь свій бізнес, виживати, і їм дуже це складно. От. Ну, багато, звичайно, людей, які стали конформістами, прийняли все. Це теж їхній вибір і, безумовно, якась має бути відповідальність. Я не вважаю, що вони мають обов'язково всі сидіти в українських тюрмах, але з точки зору все-таки логіки продовжувати бути українськими громадянами, напевно, нелогічно. Хоча я вважаю, що Україна має максимально боротися за Крим, ані трохи не менше, ніж Донбас, звичайно, і піднімати це питання на міжнародній арені постійно, в тому числі і в судах. От тоді таке ще запитаю. Просто цей законопроект передбачає урегулювання питання і проблеми з подвійним громадянством, так? Взагалом, яка нині ситуація з подвійним громадянством в Україні? Ну, українська держава не надає друге громадянство, якщо громадянин не вийшов з громадянства іншої країни, українське громадянство отримати, по суті, неможливо, якщо встановлено, принаймні, факт наявності іншого громадянства. В той же час українці отримують подвійне громадянство, отримують друге громадянство за кордоном, тому що ціла низка держав не вимагає виходу з українського громадянства. Тут, власне, є ця колізія чіткої відповідальності за це подвійне громадянство, по суті, в українському законодавстві немає. Тому тут потрібно врегулювати таким чином або все-таки дозволяти подвійне громадянство, або справді створювати, знаходити механізми, як справді розглядати, дійсно, якщо ми вже беремо
за одне громадянство, не дозволяємо подвійне громадянство, очевидно, потрібно вживати ті чи інші санкції стосовно громадян України, які отримують в обхід українського законодавства громадянство іншої країни. Ця проблема дуже поширена, до речі, на заході країни, особливо на Закарпатті. Це така проблема, яка може спрацювати в середньостроковій, навіть перспективі, не кажучи про пізніший термін, але досить негативно проти України. Така сама ситуація там на Буковині, і частково це можна спостерігати там на Галичині, тому на Одещині. Тому питання дуже непросте, дуже складне для України. Ну, от просто цікаво, навіть зараз знаємо, що багато хто їде народжувати, там, наприклад, до Сполучених Штатів Америки, аби отримати громадянство. І от тоді дитина, я так розумію, має подвійне громадянство. Це є незаконним в Україні? Вона має право тоді отримати громадянство США, але я думаю, там не це головна причина. В першу чергу, можливо, якщо ви конкретний випадок берете, про який зараз всі говорять в соціальних мережах, який міністр поїхав з дружиною народжувати в США. Дуже поважаю цю людину, хоча він останнім часом робить дивні для мене політичні кроки. Але, як на мене, це був вибір, скоріше, якісної медицини, можливо, в цьому сенсі більше було. Хоча, безумовно, цей крок не патріотичний, проти нього буде використаний. І, можливо, якщо він кимось розглядався як перспективний політик і, можливо, навіть кандидат в президенти на якісь там найближчі вибори, чи може там через одні, то мені здається, проти нього це використають так само, як його похід в суд за Мартиненком. Ну, але це дрібниці. Як на мене, глобально питання подвійного громадянства для України дуже сильне через те, що величезна кількість чиновників, публічних службовців, які посідають не найгірші посади в країні, мають подвійні громадянства про всяк випадок. Причому не завжди російське, інколи і абсолютно цивільних західних країн, або Ізраїлю і так далі. Таке теж є, і це їхній запасний варіант, це їхній шлях виходу з України. Оце дуже сумно, що наші можновладці, дуже багато хто не бачить своєї перспективи в Україні і перспективи своїх дітей в Україні. Тому вони і працюють на себе, а не на країну. Зрозуміло. Зараз ми перервемось на невеличку перерву. Дочекайтеся нас, буде цікаво. В ефірі продовження програми «На часі». Дякую, що залишаєтесь разом з нами. І нагадаю вам, шановні глядачі, що в нашій студії сьогодні Артем Стельмашов, політичний аналітик, та Ярослав Макітра, політолог. І ще нагадаю, шановні глядачі, що ви можете долучатися до нашої розмови. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої питання, висловлюйте свої думки. Думаю, буде цікаво. Ну, власне, пропоную перейти до наступної теми для обговорення. «Газпром» надіслав до Стокгольмського арбітражу документи для розірвання контрактів з НАК «Нафтогаз України» на поставку газу і його транзит через територію України. У «Газпромі» вже заявили, що переговори з цього приводу з «Нафтогазом України» до результату не привели. Раніше «Газпром» заявив, що може зберегти транзит газу через Україну у розмірі 10-15 мільярдів кубометрів на рік, якщо українська сторона доведе економічну доцільність нового контракту. Нагадаю, наприкінці березня заступник голови правління «Газпрому» Олександр Медведєв повідомив, що «Газпром» і «Нафтогаз» розпочали переговори про розірвання контрактів на поставку і транзит газу. Ну, власне, хочу почути вашу оцінку. Що це все означає? Продовження війни? Ну, очевидно, Україна перебуває де-факто в стані війни з Росією, хай де-юро. Де-юро є багато питань і дуже дискусійних, але очевидно, що «Газпром» фактично такий монстр, монополіст російський, підконтрольний повністю російській владі. Ну, це інструмент війни, інструмент пропаганди і так далі. Погіршення відносин в цій сфері, очевидно, що воно було неминучим, є неминучим, тим паче, враховуючи той фактор, що вперше, напевно, за час незалежності, останні роки справді «Нафтогаз», керівництво «Нафтогазу», чи Україна намагається десь нав'язувати свої правила у відносинах з «Газпромом», чого раніше, звичайно, настільки гостро не спостерігалося. Тому з політичної точки зору тут все зрозуміло, очевидно. Тим паче завдання зараз Росії стратегічно довести, що Україна є ненадійним транзитером російського газу, для того, щоб мати можливість пролобіювати краще свій альтернативний шлях, так званий «Північний потік-2». Зрозуміло. Що думаєте ви? Як це все виглядає, принаймні? Насправді, абсолютно не дивує ця ситуація. Невже ми очікували чогось іншого в даній економічній, політичній і військовій ситуації між Україною та Росією? Якщо ви вже запитали, як це виглядає, то я скажу, як це виглядає. І це виглядає абсолютно по-різному в різних державах. Тому що якраз цю ситуацію дуже активно використовують з точки зору
public relations з точки зору піару і просування певних політичних інтересів, як в Україні, так і в Росії. Якщо поясніть принаймні українську сторону. Українська сторона тут зрозуміла. Ми бачимо постійні новини про перемоги Нафтогазу в судах. Вони дійсно є, і це дуже позитивно. Але якщо подивитися, як дійсно показує це Російська Федерація не у себе навіть в державі, а більше просуває цю точку зору за кордон, дійсно, що Україна не є надійним транзитером, не є надійним партнером. Давайте все-таки побільше варіантів будувати в обхід України. І ми бачимо, що економічна доцільність все більше і більше починає переважати, в тому числі, наприклад, у Німеччині останнім часом. Тобто ми прекрасно розуміємо, що Україна дійсно має, на жаль, певний імідж нестабільної держави. І цей імідж уже був десятки років тому. Мені навіть за кордоном часто казали, що Україна в енергетиці клептократична держава, яка тільки робить, що шукає можливість десь відібрати несанкціонований російський газ. Такий імідж побудували, в тому числі зусиллями і великими грошами в європейській пресі росіяни для України. І безумовно, вони будуть просувати цю тему і далі для своєї, в першу чергу, економічної і політичної вигоди, хоча ми розуміємо, що Росія, безумовно, піде на будь-які економічні, навіть невигідні кроки, аби політично доконати все-таки нинішню українську владу. Ну, як я вже сказала на початку, «Газпром» каже про те, що Україна має довести економічну доцільність нового контракту. Власне, що саме має доводити Україна і чи буде вона це робити? Це вже питання, очевидно, переговорів, питання до безпосередньо до російського керівництва, що вони вкладають це поняття економічної доцільності. Тому тут така історія, звичайно, для України своя економічна доцільність, для Росії своя і економічна, і політична того, що відбувається. Але справді тут ситуація, вона непроста в тому, що, ну, з одного боку, те, що ми говоримо, війна, розрив там відносин, прицілених галузей, але є така от історія, власне, як транспортування газу, де, в принципі, ні Росія, ні Україна на даному етапі не можуть обійтись повністю одна без одної. Тому, знаєте, нас прийнято казати зрада по любій там історії, яка пов'язана, ну, як прийнято для багатьох, так, от, любі співпраці з Росією, що це є зрада там, так, так далі, це потрібно все обривати і все закінчувати. Але така ж сама проблема стоїть і для росіян, насправді, хоча там, звичайно, риторика в нас звучить інша, але теж для особливо там радикальних таких шовіністів російських також не зрозуміло, як це хохлам постачати газ і так далі. Тому тут, ну, це питання от в такій площині перебуває, і тут тільки десь, ну, тут може знаходитися компроміс, і з цього можна, власне, виходити. І заяви про якусь економічну доцільність, все-таки вона є, вона є важливою, але не факт, що політична тут грає меншу роль, ніж економічна. Просто найпростіше питання з народу – це те, що, а ми не можемо обійтися взагалі без «Газпрому», зокрема, без Росії? Ну, обійтись ми не можемо на даному етапі, тому що навіть фактично, якщо б не було поставок російського газу в Європі, ми б не могли закупати газ в Європі, так званий, як ми закупуємо, говорять, що ми не використовуємо Росію. І друга історія, що ми є транзитером в Європі, і ми це намагаємося довести всім західним країнам, що Україна надійний транзитер російського газу. Тому, коли через нашу територію цей газ не буде йти, то ще й з нашої вини, ну, очевидно, що ми втрачаємо десь серйозну економічну вигоду. І це питання непростих, ціла низка таких, от, власне, питань, де, власне, стоїть, і це або розривати повністю всі відносини з Росією, тоді потрібно зовсім інше вести політику, пояснювати суспільству, мобілізувати все суспільство, всі ресурси справді на війну. Очевидно, повномасштабно в таких умовах це треба відкрито говорити. Або все ж таки шукати такі варіанти виходу, переговорів з процесу болючих, непростих і складних. І насправді незрозумілим кінцем, якщо чесно. Тобто казати, що це також правильно, також ні. Немає, напевно, ідеального виходу ситуації країни. І цікаво, як це все, оці перипетії між НАК «Нафтогазом» та «Газпромом», як воно відобразиться на звичайних українцях? Як воно відобразиться, зокрема, і на тарифах? Безумовно, ми прекрасно розуміємо. Я дуже коротко скажу, що оця ситуація для України, розрив відносин по газу з Росією, є економічно невигідною. Так? І війна з Росією є економічно невигідною, і втрата торгівлі з Росією є економічно невигідною. Ми це розуміємо, правильно? Ми це розуміємо. Але, ну, невже не варто все-таки схопитися за шанс стати державою, яка вміє заощаджувати енергетику, яка перейде врешті-решт з якогось придатку, в якому навіть цикл виробництва не повний,
тому що є дешевий газ, і ми на ньому лише будували всю нашу економіку на сході України. І все-таки стати державою, яка повторить крок інших держав, у яких не вистачає енергетики, не вистачає своїх корисних копалин, але вони, тим не менше, є лідерами світової економіки. Мені здається, що це шанс. У Німеччини такий, наприклад, шанс був, коли вона була повністю зруйнована після Другої світової війни. У них багато чого було повністю зруйновано, але це зруйноване було, в принципі, вже застаріле. Вони відбудовували нове, і вони швидко наздогнали, і навіть перегнали вже багато держав після цього. Тому я, чесно кажучи, не лию сльози за цими, за дешевим газом, за цими речами. Так, ми живемо в складному світі, так, нам треба бути конкурентоздатними, більш інтелектуально містке виробництво робити і так далі. Не сподіватись лише на дешеву енергетику сусідньої країни. Тому, як на мене, в цій ситуації є навіть певні позитиви. Так, буде складніше, так, економічно це буде складно пережити, але, як на мене, ми бачимо, що вже скільки років ми не завалилися, хоча Росія нам передбачувала ще в 2014 році, що ми довго не протягнемо. Але ж... Ну, але важливо зважати і на тих людей, які не можуть собі дозволити ліки купити, елементарні якісь речі, і коли ще добувають тарифами, от тоді насправді дуже складно. Половина українців отримує субсидії, не забувайте про це. У нас а держава... чи є вони такими рятівними? Ну, для більшості питання. Є, насправді. Багато людей взагалі не платять завдяки субсидіям. І заводять кошти багато в чому в тінь, в економіку, тому що багатьом громадянам вигідно отримувати субсидії, невигідно отримувати офіційну зарплату, які у нас доволі такі низькі. Тому це такий баланс дуже серйозний, коли уряд звітує, що ми збільшили кількість громадян, які отримують субсидії, ну це хіба в Україні може бути досягненням. Будь-якій цивілізованій країні це якраз і показником, ну, чогось, напевно, не такого процесу трішки в державі. Ну що ж, будемо спостерігати за ситуацією, давайте продовжувати. Україна та Російська Федерація сьогодні розірвали угоду між урядом Росії і Кабінетом міністрів України від 1998 року про співробітництво у сфері інформації. Відповідно до угоди, сторони, зокрема, зобов'язувалися на основі взаємності сприяти належним чином акредитованим представникам ЗМІ і створювати умови, необхідні для виконання ними своїх професійних обов'язків. Зокрема, підготовку інформаційних матеріалів, телевізійних репортажів, і так далі. Тож, перше, що хочу запитати, хто саме ініціював розірвання цієї угоди? Чи це була Росія чи Україна? Тому що невідомо. Не скажу, що мені це відомо, хто був саме ініціатором, але просто діється низка таких дивних угод, як ця, які фактично не діють. Залишається на папері. От є питання лично до української влади. Окей, є частина питань болючих, непростих, ми йдемо легким шляхом, але ціла низка є речей, укладених договорів, які просто абсурдні на даний момент. Вони не працюють. А натомість не вистачило чи політичної волі, чи спеціалістів відповідно, щоб провести цей реєстр і все-таки одним махом ці речі відмінити і проголосувати. Бо ми таких от речей, таких договорів, їх понад 100 різноманітних з Росії, будемо чути, знаєте, кожного тижня, що щось розірвалося, дійсно громадянам складається враження, Що відбувається? Війна, а що на за договори, до чого вони діють? Оце питання, перш за все, до української влади, чому ціла низка абсурдних, абсолютно вже не діючих договорів мають юридичний досі статус, і на четвертому році незалежності, там, четвертому-п'ятому році війни за незалежність, так, з Росією звучать там реляції нашого уряду, що ми там розірвемо якусь угоду з Росією. Виникає перше питання, що вона досі діє? А нам це подається як успіх розрив на п'ятому році війни. І так само аналогічно, коли ми чуємо цю інформацію з російського боку. Тому от в чому абсурдність, це може продовжуватися ще дуже довго, така дивна історія. Пане Артем, по-перше, як вам відомо, чи як функціонувала ця угода взагалі? І що буде після її розриву? Якось це відобразиться взагалі на чомусь хоча б? Думаю, не здивую нікого, якщо скажу, що ніяк вона не працювала, ніяк вона не діяла. І як людина, яка багато років пропрацювала всередині бюрократичного державного апарату, скажу вам, що це типова бюрократія. Десь забути про якийсь нікому не потрібний документ, який ніхто не розірвав. Так, росіяни, по-моєму, навіть повідомили нас про це на сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації, наскільки я розумію. Але річ у тому, що ми прекрасно розуміємо, як нібито діяла ця угода по такому дуже простому, звичайному факту. Як Російська Федерація ставиться до українських журналістів? Ми бачимо, так, в угоді прописано, захист журналістів взаємний. Ну, ми бачимо, який захист відбувається на прикладі мого там, наприклад, я колись працював сам журналістами інформаційної агенції, от мій там колишній колега, журналіст інформаційної агенції «Укрінформ» Роман Сущенко поїхав в Москву, і що, він зараз там досі ув'язнений.
Захистила його ця угода? Допомогла? Ні, не допомогла. І для України надпринциповим є повернення цієї людини в Україну. Впевнений, що це не буде повторення ситуації Савченко. Дуже, дуже у цьому впевнений. Знаю Романа як людину, яка є достойною людиною. І дуже хочеться, щоб він пошвидше вже опинився на волі. Але це прекрасний показник того, як працюють отакі от угоди. Ніяк вони не працюють. І насправді те, що вони були підписані, і будуть розірвані, ну нічого не змінить абсолютно. Просто знаєте, що от трошечки є хвилювання за те, що от ви сказали, що взаємний захист журналістів. Тобто, якщо взагалі нівелюється оця угода, то чи не будуть, не опиняться під загрозою наші, зокрема, журналісти, наші представники ЗМІ, які знаходяться там? Ну, опиняться під такою загрозою, якою вони, в принципі, є зараз. І, ну, до правди треба сказати, багато... Ну, спеціального хаосу не почнеться, ні, абсолютно, так, тому що цей режим працює вже незалежно від цієї угоди, абсолютно. І насправді дуже багато, ну, ми вважаємо, звичайно, що слушно, а тим не менше, так, також і українські спецслужби, і українське законодавство не пускає на територію України росіян, відворяє звідси журналістів також, і, в принципі, це і правильно, не ув'язнюючи, можливо, так показово, звичайно, як в Росії. Тому ця угода вже ніяким чином на практиці не працює ні жодної сторони звіч, і працювати вони, в принципі, не можуть, тому що, ну, представники ЗМІ, вони є фактично учасниками, так чи інакше, про елементів частини війни, яку ведеться між Україною і Росією. Тому було б дивно, якби сторони дозволяли вільно, не просто дозволяли, а сприяли роботі журналістів держави, з якої ведеться війна. Зрозуміло. Тоді ще хочу запитати, у нас не так багато часу залишається. Власне, Велика Сімка присвятить спеціальне засідання ситуації в Україні. У ВМЗС заявили, що Україна зацікавлена в продовженні сталої підтримки державами Великої Сімки, зокрема у питаннях протидії триваючій російській агресії, поваги до суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, деокупації Криму, протидії пропаганді та гібридним загрозам, проблематики енергетичної безпеки, санкцій проти Російської Федерації, підтримки реформ в Україні. Зокрема, відомо, що міністр закордонних справ України Павло Клімкін вже відбув до Торонто на цю зустріч. Що вона взагалі означає, власне, оце засідання, що воно є для України, що воно дасть? Я дуже коротко скажу і про це засідання, і про наше попереднє питання, закінчу думку. Розраховувати Україні, в першу чергу, треба на саму себе. Безумовно, ми отримаємо величезну кількість завіянь в тому, що світ стурбований, що ми будемо продовжувати санкції, це прекрасно, це дуже добре. Але, в першу чергу, треба розраховувати, безумовно, на самих себе, на покращення української обороноздатності, на розвиток української економіки. А от щодо, наприклад, ситуації з захистом журналістів, продовжуючи ту тему, я хочу сказати одне. Я для себе особисто і всім журналістам порадив закрити взагалі в перспективі найближчій можливість поїздок в Російську Федерацію і в держави, які є її сателітами. Тому що провокації будуть, і провокації можуть бути дуже неприємні для життя цих людей. Тому, відповідаючи на ці два питання, розраховуйте на себе, думайте своєю головою і не сподівайтеся, що хтось там за кордон нам допоможе. Зрозуміло. Що думаєте ви? Чи реально будуть якісь дії, що по факту це дасть взагалі? Ну, можемо побачити, звичайно, під час самої зустрічі Україна вперше бере участь на такому рівні. Ми це чуємо чітко з уст українських чиновників, і це є, звичайно, позитивним сигналом, але, знаєте, ну, напевно, точно не в такому порядку, як говорить українська сторона, розглядатиметься ці питання навіть щодо України. Очевидно, що не для цього Україна буде там присутня тільки для таких питань. Тому дуже багато буде питань, зокрема, і які стосуються корупції, внутрішньої ситуації в Україні також. Хоча ми бачимо, ну, логіка в тому є, звичайно, будь-яка влада себе захищає, що будь-які контакти на Заході в нас намагаються перефразувати як підтримку боротьби з Росією. Завжди це питання от внутрішніх проблем, внутрішніх, які дуже гостро ставляться на таких зустрічах. Ми це чуємо з уст наших західних там партнерів, що ці питання в Україні десь намагаються відсунути на друге місце і все подати через призму війни тільки з Росією. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Ми так глобально підійшли до розгляду багатьох питань і ситуацій, які відбуваються в Україні. Я нагадаю, що в нашій студії був Артем Стельмашов, політичний аналітик, та Ярослав Макітра, політолог. Це була програма «На часі». Я, Альона Зінченко, бережіть себе та свою країну. Це дуже важливо.